У боксі для підсудних усі четверо обвинувачених у вбивстві Віталія Ващенка. Навпроти прокурор Леонід Бучковський, вдова загиблого Наталія Ващенко та її захисник Андрій Войнарський. Головуючий суддя Сергій Кунцьо оголошує про початок засідання. Леонід Бучковський зачитує заключний висновок судмедекспертизи. Загально з порівнянням з висновком судомедичної експертизи трупа Ващенка, який проводиться з 28.05 по 2016, по 4.07.2016, номер 383, правильно визначено причину смерті Ващенка і вказано, що його смерть настала від тяжких тілесних ушкоджень, небезпечних в момент заподіяння, і інші тілесні ушкодження сприяли настанню смерті громадянина Ващенка. Один із підозрюваних у вбивстві, Олександр Закутній, висновок експертів заперечує. Каже, у смерті Віталія Ващенка винні лікарі, які начебто не своєчасно і непрофесійно надали чоловікові медичну допомогу. У цьому є обрати причини для допуску цих реченнях, показує, що невчасна і некваліфікована медична допомога своєчасника існує, мабуть, не існує вимінення РКМ. Вдова Віталія Ващенка Наталія розповідає, лікарі зробили все від них залежне, аби врятувати життя чоловікові. Мій чоловік помер від завданих йому травм, смертельних травм, і порятунку ніякого він не міг мати, розумієте. Травми були несумісні з життям, і те, що вони наголошують на лікарській помилці, це все абсолютно не так. Я була практично до останньої секунди життя свого чоловіка, і я бачила, як надавалася йому допомога медична, я є сама медиком. Крім цього, була присутня його сестра двоюрідна, яка є також лікаром, анестезіологом, реаніматологом, і претензій до лікарів Кременецької лікарні немає абсолютно ніяких. Наступне засідання у справі вбивства Віталія Ващенка призначили на 4 квітня. Любов Гадомська, Юрій Багрій. Новини.